черговою виставкою. Автор сьогодні у нас Габор Хомоке із Пейтерфолу. Виставляється він у Виноградові вперше, хоча дуже відомий нам, його творчість відома. Дуже вам вдячний, Габор Гаврилович, за те, що ви показали приклад для багатьох шкіл, дитячих шкіл мистецтв, яких у нас 10. І в даному напрямку роботи ви один із лідерів. Для всіх дуже приємно, що нас запрошують на такі заходи. І ми дуже вдячні, що є люди, які можуть творити таке мистецтво. І ми, в принципі, бажаємо художнику подальших гарних робіт, щоб він нас далі радував. Дай Боже йому здоров'я і всього найкращого. Дякую вам. Дякую вам. У кожному людини є талант, у кожному людини є різний талант, але не всі люди це пізнають і знають, узнають. Зато Бог нам давав дзеркало Біблія, в якому все написано, як ми маємо жити. Що він вимагає від нас? Саме головне, що він вимагає від нас, щоб любити один одного, щоб не воюватися, щоб цінити один одного і не заважати друг другу, а допомагати, як можемо. Я хотів побажати вам, що все ж таки все приходили на таких міроприємств, і все було так, все більше і більше таких міроприємств було на Закарпатті. Дякую.